Привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Наві Джуніор. З вами, як завжди, Яна. І сьогодні ми знову, а вже ж говоримо про парижський мейджор. Challenger Stage вже закінчився, тому прямо зараз разом з нашими хлопцями ми зробимо свої пікеми вже на наступну стадію, на стадію легенд. Тому вам приємного перегляду, ну а ми починаємо. Привіт, хлопці! Привіт. Hello, guys. Як ваші пікеми? Чомусь мені здається, що у Ренді він трішечки не зайшов. Чи зайшов? Пікеми це був просто розрив шаблонів. Зразу дві команди повернулись 2-0. Я не очікував, це Liquid і Gamer Legion. Ну це просто капець. Я не розумію, як таке могло статися. Ну вони дуже добре грали під кінець, але з 2-0 це так тяжко. Угу. Там ще була така фіча, хоча тут, напевне, баг, що Valve забули закрити. Valve забули закрити пікеми і можна було поміняти. Тобто, коли вже відбулися перші матчі, ми могли подивитися, допустимо, в мене 0-3, 3-0 точніше, і 0-3 в мене не заходило, тому я поміняв. Угу. Комплексті все ж таки забрали один чи два матчі, тому вони не вилетіли з рахунком 0-3. Ви встигли поміняти, і тому у вас все зайшло. Так. Ну, у мене і так пікем заходив, а я подивився, що Greyhound виграли одну гру і побачив, що вони 0-3 не зайдуть, і поставив флюкса, тому що ще була можливість поміняти. І так як Монти програли фейс в першій, то я писав іншу команду на 3-0. І так вийшло, що в мене зайшов пікем 6. 6 зайшло команд. Я вас вітаю, молодці. Змогли схаменутися і швиденько все змінити, тому отримали можливість отримати свою медальку. Але давайте повернемося до ваших перших пікемів. Я пам'ятаю, що ми саме обговорювали Маус, і що казали, що ми в них віримо, в них дуже крута форма, але Маус вилетіли з рахунком 0-3. Що скажете стосовно цього? Скажу, що це було дуже неочікувано, тому що я був впевнений, що вони будуть виходити з цієї з цієї стадії, тому що це команда, яка показувала хороші результати. Мені здається, що не знаю, що у них сталося, але це було дуже неочікувано. Це був неправильний пік. Я згідний, не треба було пікати. Ну це просто капець яке розчарування насправді. Я думав, що вони грають краще. Напевне, переоцінив. Ну, не знаю, як розчарування, для мене це було очарування. І насправді в цілому вже був попередній досвід, коли вони на минулих мажорах теж вилітали з мейджору з близько таким рахунком, тому, мені здається, в принципі, все склалося так, як потрібно було. Далі Team Liquid змогли пройти на з 0-2 рахунку. Так, змогли камбекнути і пройти. Також, хто нас ще здивував, ENCE. Мені здається, що ми пікали їх вже майже у кінці, але вони пройшли з рахунком 3-0, при тому, що у них були OG, NIP і FaZe. Хлопці у гарній формі, мені здається. Так, добре показалося. А які матчі вас здивували? Наприклад, бразильське дербі, Pain проти Флюкса, чи, можливо, Apex з Greyhound, як зіграли? Насправді... Можу сказати, що команда Pain добре себе показала. Я дивився декілька ігор на карті Нюк, там, і так, і вони дуже добре грали. Я не очікував, що вони грають так добре. Але вони все ж таки не прийшли, тому... Але думав, що вони чуть будуть слабкіші, чим вони себе показали. Насправді мені дуже не повезло. Просто були три андердоги таких, це Pain, Apex і Gamer Legion. Я пікнув Pain, чомусь повірив в них, і прийшли Gamer Legion і Apex. А Pain не прийшли. Це така чуть-чуть unlucky. Не ту конячку ти обрав просто. Насправді, я задоволена тим, що Pain програли, бо грали вони останній матч проти Монти, і Монти змогли їх обіграти і пройшли вже у стадію легенд. Тому я пропоную переходити вже до цієї стадії, робити свої прогнози саме на цю стадію. Тут уже набагато більше фаворитів і таких команд, які можливо поставити на 3-0. Так як вже знайомі матчі, хто з ким грає, то я би перших, кого поставив, це Na'Vi, тому що вони першу гру грають проти Gamer Legion, думаю, вони мають вигравати першу. Хочу поставити Heroic, вони це просто Кедіан, це батьок. Дуже добре грають. Потім кого? От Vitality можна поставити, так як вони будуть грати на своїй сцені. Вони, думаю, зможуть вийти з цієї 100%. Їм потрібно виходити. G2 100%. Це один із фаворитів на мажор. Вінер. Далі кого можливо би поставити? FaZe. Хочеться поставити Монте. Дуже надіюсь, що вони вийдуть з цієї стадії на лан. Останнє, кого можу писати, я думаю, Nine — це дуже така команда, яка може показати дуже-дуже хороші результати далі. Вона, і ніхто не знає, як вона ще грає, прям
і тому вона може здивувати. Як вам новина про те, що Паша Біцепс вже сьогодні зранку виїхав із Польщі до Парижу підтримати команду? Це жорстко, це дуже. Я не Плюс знаю, я реп. б, напевно, так не витримав. На 3-0 можна поставити ні пів, можливо, якихось, що лишається у нас. А на 0-3, я думаю, що Apex. Так думаю, на 0-3. Ну, тобто не Into the Breach, а все ж таки Apex. Мені здається, Into the Breach, вони ж грають проти Apex, по ідеї. Мені здається, Into the Breach можуть виграти Apex. А От. з іншого боку, Apex вже трішечки розігралося на Challenger стадії і вже можуть обіграти Into the Breach, які ще не грали в рамках цього турніру. Тому, Так. Все можливо. да, все можливо. Взагалі, перший день це завжди якийсь рандом, в принципі, як і другий день з Best of 1, але перший день цього етапу нас буде радувати як ніколи, бо ми побачимо дуже і дуже круті матчі. Це і G2, і Vitality, і фейзи проти Heroic, мені здається, так? Херек, так. Тільки у Наві, мені здається, такий дуже крутий пасів. Вони гратимуть проти Gamer Legion, будуть відкривати цю стадію. Але потрібно пам'ятати, що це Best of 1, це Наві, і у нас колись давним-давно була така традиція починати з відданої карти, з відданого матчу, для того, щоб потім було прикріше. Чтобы обиднее было. Щось типу того. Добре, Наві, Heroic, Vitality, G2, FaZe, Монте, ти в них віриш. Так. Хоча у Монте доволі таки тяжка сітка протягом цього етапу. І Nine. Тобі теж здається, що вони зможуть себе круто проявити. Добре, NIP у тебе на 3-0, 0-3 в тебе Apex. Можливо, Valve і цього разу трішечки проспить і забуде вимкнути пікеми, і ви зможете їх змінити, і все ж таки отримати свої медальки. Добре, тоді переходимо до Ренді. Так, насправді я би почав з фаворитів. Не 3-0 і 0-3. Напевно, пікну Наві. Наві тут я навіть не сумніваюсь. Пікну Heroic. К2 теж вони вийшли 3-0. В хорошій формі. Ends теж дуже добре грають. Не знаю на рахунок FaZe. Напевно, теж доберу їх. Це FaZe. Мгм. Ну, переможці позаминулого мейджору забрали Grand Slam. Мені здається, так, вони можуть показати круту гру. Не знаю, кого пікати на 3-0 і 0-3. Напевно, на 0-3 пікну. Все-таки, напевно, пікну Into the Breach. Мені щось не дуже в них віриться. Мені здається, це такі пацани, ніби з локальної FPL-сцени зібралися і грають. Так, треба ще двох на прохід і на 3-0. На тебе залишились Фурія, Fnatic, Vitality, NIP, Монте, Liquid. Ну, у Liquid, мені здається, була трішки така доволі легка сітка протягом першого етапу, тому вони і пройшли у наступний. Хоча, можливо, я не права, і вони доведуть, що вони здатні проходити далі. В них, мені здається, зараз якісь трапли з ігрою. Не знаю, вони почали дуже погано, потім повернулись, чесно кажучи, навіть не знаю на рахунок них. Думаю, на рахунок Nine і Фурія. Фурія своїм стилем вони завжди дивують. Напевно, пікну Фурію і кого ще б. Vitality – це їх домашня арена, буде неймовірна підтримка. Я, напевно, зроблю ось так. Я пікну Монте і Vitality на 3-0. Угу. Мені подобається пік 3-0 Vitality, тому що всяке може трапитися, і навіть на домашній арені ти можеш програти, але все ж таки так, це прикольно. Фурія, ти пікнув Фурію, ти віриш у Фурію більше, ніж у Fnatic, більше, ніж NIP. Просто ніж в Fnatic. От на рахунок NIP я ще думаю, можливо, замінити когось. Просто у Fnatic була досить легка сітка, і вони не грали проти сильних команд за вихід в легенди. Ну, це хлопці на досвіді. Це так. На рахунок NIP вони добре зіграли, але я просто не знаю, кого можна поставити, тобто замінити. Ну, дивись, у мене є тільки одне питання до Фурії. Фурія на останньому мейджорі дуже круто себе проявила, це була їх домашня арена, але ж були певні чутки, що фанати трішечки допомагали команді, саме тому вона так далеко і дійшла. Хоча, можливо, на цьому мейджорі вони покажуть, що це все неправда, і насправді вони дуже круто грають. До Фурії взагалі немає питань. Вони круто грають, але чи достатньо круто вони грають, щоб пройти у наступний етап? Ось, Насправді про ось ці моменти з Фурією, коли там зал їм допомагав, мені здається, це не настільки важливо і критично. Просто зал так, він міг допомагати там, піднімати шум в певних ситуаціях. Просто щоб це якось повпливало на ігру, це треба дуже багато ситуацій таких. За рахунок цього виграти таких багато ситуацій.
Ну, тільки за рахунок такої підтримки ти не виграєш, так? Угу, так. Все, напевно, це буде і мій пікем. Тоді є питання стосовно Нікіта до тебе стосовно Енс. Ти Енс не пікав. Я не пікав Енс, не знаю чому. Мені просто здається, що Nine — це команда, яка може обіграти дуже багато команд в цій стадії. Просто Мгм. я чомусь дуже віриться в цю команду, так як вона новенька, вона вистрілила, так скажем. Мені здається, що вона може показати щось. Енс теж дуже добре грають, але Проти немає Енс- стільки слотів, щоб пікати. Просто у Енс перший матч проти Беню Іглс. І, до речі, ми з вами не обговорили саме цю команду. Чи вірите ви взагалі, що вони зможуть забрати хоча б один поінт у рамках цієї стадії? Ну, мені здається, що вони можуть, вони круто грають. Просто це така команда, розумієш, ти їх зараз поставиш на 0-3, потім вони заберуть 2 карти, не пройдуть, але помішають пройти іншим, і потім будуть казати, до біса ваші пікеми. Просто це така команда дуже, неочікувана. Я би не став пікати їх так. Вони можуть грати як дуже круто, так і, не знаю, мені здається, вилетіти там 0-3 Мгм. і все. Ми залишаємо все як є. Так. Моє останнє запитання: як ви вважаєте, хто стане темною лошадкою, яка зробить сенсацію саме у цій стадії? Я вважаю, що це буде Nine. Насправді я згідний. Найн дуже хороша команда. Просто у мене ще такі вагання на рахунок Фурії. Просто я не знаю, в якій вони формі, я не бачив особливо, як вони грають. Можливо, навіть поміняв Фурію на Найн. Це прям задаюсь питанням таким. Ну, Просто дивись. Найн вони дуже добре грають. Дійсно, ми дивилися демку, як вони грають. Проти сильних команд вони показують дуже хороші результати. Плюс вони молоді і голодні до перемог. На Мгм. плюс моралі це перший останній їх мейджор у історії цієї команди, тому це можливо. Але не хочу на тебе впливати, щоб ти змінював своє рішення під натиском. Щоб потім Все, не казав Яна. Я через все-таки тебе. вирішив поміняти. Просто Фурія це теж такий, знаєш, оцей бразильський кес. Я вже поставив бляха Пейн. Вигравали так круто грали, на Нюку вони взагалі розривали всіх і вилетіли. Ну, це Мгм. просто капець. Краще вже в Найн повірю і все. Фурія, якщо ви дивитесь це відео, то не ображайтесь, будь ласка. Це не через те, що ми в вас не віримо, а через пейн. Так що поговоріть, будь ласка, з вашими колегами по цеху і скажіть, що бачите, вони не виправдали наших очікувань. Добре, ось такі пікеми ми маємо. Хлопці, я сподіваюся, що вони спрацюють і ви отримуєте вже свої медальки. І зустрінемося з вами вже на стадії Champion Stage. Друзі, ось такі пікеми в нас вийшли. Пишіть у коментарях, що думаєте стосовно наших прогнозів, кого пікнули саме ви. Ну і побачимося з вами вже у наступному відео. До скорої зустрічі, па-па. Всі пока. Па-па.